Ми вирішили запропонувати глядачам саме таку тему. І приємно, що відгукнулися самі різні люди на перегляд цієї вистави. І я думаю, що вечір буде просто дивовижний. Тим паче, що тема Івана Мазепи на сьогоднішній день, коли у своїх 70 років людина була повністю викинута за межі України, та ще й рідний народ, якому він зробив, побудував дуже багато храмів, церкву, наклав на ньому анатему. І ось в такому стані перебуває людина і починає аналізувати, що ж відбулося насправді. І тому ця вистава – це своєрідна технологія зради. І для того, щоб побачити відповідь на ті чи інші питання, я запрошую всіх мельничан 27-го о 19-й годині подивитися монодраму історичну «Мазепа».